Перебуваючи із робочою поїздкою у Кременчуці, голова Полтавської ОДА Олег Синігубов заявив, що наразі ситуація із захворюваністю на коронавірус у Полтаві вкрай важка. Місто фактично знаходиться у червоній зоні. Незабаром має відбутися засідання комісії з питань ТЕБ і ЕНС. Вона і прийме остаточне рішення. З цього приводу Олег Синігубов назвав карантинні обмеження, які, ймовірно, введуть найближчим часом. Зараз ми ще вирішуємо щодо обмеження діяльності спортивних залів, закладів громадського харчування, щодо непродовольчих ринків, так і щодо торгівельних центрів, що не стосується торгівлі продуктами харчування. Це все ми плануємо закрити як про карантину, тому жорсткому, який у нас був, за виключенням функціонування громадського транспорту.